Спортивна мапа для Кропивницького. Пілотний проект з картування міста за спортивною тематикою у прес-клубі «Реформ» представили його ініціатор Євген Савранський, доцент педуніверситету Ірина Ткаченко та відповідальний секретар обласного відділення Національного олімпійського комітету України Вадим Бебко. Ми хочемо створити такі точки з геолокаціями, де показати всі відділення, всі спортивні школи, всі місця, де можна займатися фізичною культурою, спортом, активним відпочинком. І щоб це не був якийсь такий перелік на листочку з номером телефону, щоб кожна людина могла, наприклад, проживаючи на певному районі, зайти і подивитися, що поряд з нею, куди можна повезти дитину, куди піти самому. Євген розповідає, за останні 2 місяці було сформовано велику базу даних по дитячо-юнацьким спортивним школам, спортустановам, організаціям, клубам, до якої увійшли більше 300 об'єктів. Зібрану інформацію занесено на Google карту у спеціальному додатку Google My Maps. Це онлайновий навігатор спортивним нашим містом. Аналогів немає. Ми от коли створювали, я багато теж слідкував, перевіряв, шукав. Ну, я думаю, що це пілотний, і дай Бог, щоб ми цей проект потім далі втілювали. І за підтримки обласного відділення ми його представимо, вже плануємо представити в Національному олімпійському комітеті в Києві, щоб показати приклад іншим регіонам, як це можна впроваджувати. Пілотний для України проект Євген Савранський за запрошенням Національного олімпійського комітету презентуватиме у столиці у присутності керівників вітчизняного спорту, розповідає Вадим Бебко. В Києві в Національному олімпійському комітеті України семінарна рада щорічна, і будуть звітувати всі відділення з усіх областей, і ми в своєму відділенні даємо той невеличкий кусочок часу, який у нас є, ми частинку зв'язалися з Києвом, і вони зацікавилися цим проектом, і вони хочуть про нього більше детально дізнатися. І ми частинку часу даємо Євгену Олександровичу, і він буде вже в присутності перших осіб, відповідальних за спорт в нашій державі, розповідати про цей проект. Банери з гіперпосиланням на спортивну мапу Кропивницького будуть розміщені на місцевих сайтах, які стали інформаційними партнерами цього некомерційного проекту. Це соціальний проект. І я собі принципово поставив завдання, навіть не завдання, а сказав собі ще на початку, що жодної копійки я на цьому не зароблю, тому що я хочу зробити такий подарунок місту і щоб, знаєте, треба робити побільше добрих справ. На мапі розміщені адреси і телефони спортшкіл та клубів, інформація по видам спорту і тренерам. Також є дані по спортивному туризму, біговим і лижним маршрутам. Відтепер кожен бажаючий може знайти та отримати вичерпну інформацію про можливість займатися тим чи іншим видом спорту, активним відпочинком на спортивній мапі Кропивницького. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.